Дуже багато людей приходять до мене в ресторан і кажуть: «Женя, у вас найкращий хліб у світі». Ну і сьогодні я вирішив нарешті поділитися цим найкращим рецептом, найкращим хлібом у світі для вас. Тому вмощуйтесь позручніше, дивіться уважніше, і ви навчитесь готувати найсмачніший хліб. Ну що, будемо працювати сьогодні з тістом. Інколи, ну, останнім часом я багато працюю з тістом, і сьогодні не виняток, тому що сьогодні ми будемо готувати святе, будемо готувати хліб, але хліб будемо готувати не звичайний батон або кирпичик, будемо готувати хліб, наш житній, український хліб. Спочатку ми зробимо опару. Таким чином ми розведемо дріжджі у воді. Ми не будемо додавати борошно, бо традиційно до опари додається ще борошно, але ми цього робити не будемо, тому що ми просто хочемо, щоб наші дріжджі прокинулися і стали трішечки активними. Ми їх погодуємо. Знаєте, як годують рибок? Так. Все. Додаємо трішки цукру, лишаємо на 15 хвилин. Нам більше не потрібно. Дріжджі почнуть працювати і далі почнемо працювати. І ми. Поки дріжджі працюють, нам треба поєднати всі сухі елементи в одній ємності. Тому я використовую пшеничне борошно. Пшеничне борошно я використовую по тій причині, що в ньому є клейковина досить багато, і для того, щоб наш хлібчик був такий, ну, не просто суховатий і розсипчатий, а для того, щоб він був гарний, збалансований. Тому що якщо я приготую тісто просто з житнього борошна, воно буде таке трішки забите і не таке, до якого ми звикли. Раніше, звичайно, його було багато, але зараз ми змогли зробити поєднання, мікс для того, щоб задовольнити всіх бажаючих. І щоб воно відповідало сучасному смаку. Отож, поєднуємо борошно звичайне, борошно житнє. Ось так ретельно рукою розмішуємо. Далі нам потрібна сіль. Без солі нічого не буде. Сіль додають майже в кожну страву. Я думаю, ви це знаєте, я це постійно повторюю, тому не буду більше цього робити. Тепер використовую ромашку. Її потрібно досить багато, приблизно, ну, грамів 10 олії. Олії десь 2 столові ложки для того, щоб тісто було еластичним. Пау! Дріжджі вже спрацювали, вони почали гарно працювати, і ми додаємо їх також сюди. І починаємо все гарно і ретельно вимішувати. І зараз наступає той момент, той процес, коли вам потрібно просто слідкувати, дуже ретельно слідкувати за тим, що буде відбуватися. І дуже важливо запам'ятати цю послідовність дій. Отож, спочатку нам потрібно розмішати ретельно все. Треба сформувати таку невеличку кульку. Ось так. Бачите? Вона трішки прилипає до рук, але це нічого страшного. Ось так. Формуємо таку кульку і все. Відчуваємо гарний аромат дріжджів, відчуваємо, що вони почали працювати. Тепер на 50 хвилин лишаємо в теплому місці і чекаємо, поки дріжджі піднімуться. Година пройшла, подивіться, тісто піднялося, але в ньому зараз багато ось тут повітря. Бачите, воно таке повітря не стало, треба це повітря випустити, ось так, такими простими, гарними рухами. Можна трішки змастити руки олією, не сильно, але трішечки змащуємо, ось так, і просто легенько, ось так, відчуваємо тісто, притискаємо його, можемо його гарно вимішувати, для того, щоб вийшло зайве повітря. Відправляємо знову до ємності і лишаємо ще на 50 хвилин. Подивіться, пройшло 50 хвилин і тісто знову піднялося, воно вже стало таким дорослим, вже стало крутим. Тепер я його останній раз обминаю і буду формувати вже ось ті кульки хліба, які у нас потім вийдуть. Я по своєму прекрасному столу розтираю борошно, беру ось так, вимішую, в мене буде одна буханочка хліба, вона буде досить велика, розміром приблизно грамів 400-500, ну якраз мені на 2 дні, щоб поїсти. Тепер я беру 2 мої долоні. І ось так, наче хочу зробити кульку, і знаєте, як заправляємо ліжко. Таке саме відчуття. Ось так, підгортаємо хліб, оп. Наче натягуємо його. Натягуємо його з центру і в кінець, з центру і всередину. Таким чином ми робимо ідеальну поверхню. Таким чином у нас вийшла гарна, досить жива кулька. Оп.
Ставимо її сюди. Отож, лишаємо в місці, в якому немає протягів, десь хвилин на 30-40, щоб тісто стабілізувалося, стало приємним, таким як перед сном, коли ви себе відчуваєте. І все, можна зробити гарні візеруночки такі, помалювати, ну це вже за бажанням. Отож, чекаємо ще 30 хвилин. Дивіться, що відбулося. За 40 хвилин наше тісто піднялося і навіть трішечки ось тут так надірвалося. Стало такий гарний-гарний надрив. Коли ти його нюхаєш, ти відчуваєш ось цей аромат житнього борошна і аромат ромашки. І тепер нам потрібно відправити до парової печі під назвою Panasonic. Ви знаєте, що вона в мене є, і я її використовую. Тому що для того, щоб був гарний і крутий хліб з приємною такою хрумкою шкоринкою, то обов'язково треба, щоб була волога. Можливо, ви цього не знали, можливо, знали, але обов'язково треба, щоб була волога. Бо якщо буде просто гарний такий великий нагрів, то не буде такої хрумкої шкоринки. Ось і все, це таке проста істина. Тому зараз ми відправимо хліб в парову піч. Обов'язково увімкнемо режим, той, в якому є і нагрів, і в ньому є і пар. Пара – це те, що потрібно. Поставимо температуру 230 градусів. Температура 230 градусів і пар – це два поєднання, які зроблять хліб просто бам! Я ставлю на 40 хвилин. Я думаю, мені цього абсолютно вистачить. І наш хліб буде дуже хелсі, і дуже крутим, і дуже здоровим. Тому що в паровій печі від Panasonic насправді тут функція пару, вона просто робить нереальні речі. Ви можете готувати дуже багато здорової їжі, не треба багато смажити, вона буде healthy, здорова, крута і смачна, і вона може замінити 8 приборів, девайсів на кухні, купуйте лише її, і можете готувати і хліб, і йогурти, і різні запіканки, те, що ви лише забажаєте. Отож, для хлібу просто необхідна волога, тому я використовую саме тебе. Отож, 40 хвилин пройшло. Пам! Я вже знаю. Цей аромат свіжеспеченого хліба. Просто подивіться, він живий, він справжній, він з такою досить... Послухайте. Шкоринка просто ідеальна, але... Важливе правило, не можна різати хліб, поки він гарячий, тому даємо ще хвилин 15 мінімум, а краще півгодини, щоб він охолонув і потім наріжемо. Найприємніший момент. Подивіться. Притискаємо, а він повертається. Притискаємо, він повертається. Притискаємо, а він повертається. Це найкращий знак, це означає, що у нас хліб вийшов. Він такий... Ну що, кожного разу я вам даю новий і новий челендж, і кожного разу ви його проходите. Зараз настав час для того, щоб створити хліб. Обов'язково, якщо у вас є 4 години часу, якщо у вас є сила волі і ви хочете себе спробувати в хлібі, то коли може бути найкраща година? Мабуть, зараз. Робіть, фотографуйте, знімайте, заливайте в сторіс те, що у вас вийшло. Якщо навіть щось не вийшло, нічого страшного, заливайте, відмічайте мене. Я кожної неділі заливаю всіх людей, хто мене відмітив, ну майже всіх, кого знайшов. Заливаю до себе в сторіс і ми бачимо, чи ж Україна, бачите, як круто ми готуємо. Все. Я думаю, що без ваших вподобайок нічого не буде. Якщо вам сподобався цей рецепт, можливо, він непростий, але цікавий, тисніть лайк, обов'язково коментуйте, дзвіночок, і нехай з нами буде хліб.